Звірів побільшало, браконьєрів поменшало з початком Великої війни на Волині. Поголів'я диких тварин за воєнні роки зросло у рази. Олені, лосі, козулі вискакують на дороги, а дикі кабани і вовки підходять до людських хат у пошуках їжі. Випадкові зустрічі з лісовими мешканцями стали звичними для волинян. Чому так відбувається? Дізнавалася Сніжана Сидорук. Не боїться людей і позує на камеру. Цього оленя звуть Ромка. Він європейської породи. Ще дитинчам у лісі його знайшли місцеві жителі і передали лісівникам. Живе він у нас вже п'ятий рік. Вже ми привезли дві самки. Оленів європейських лісівники на Волині розводять вже кілька років. Щоб збільшити їх популяцію у тутешніх лісах, торік сотню цих шляхетних тварин привезли з Литви. Ми маємо великий вольєр по розведенню оленя європейською площею 1200 гектарів. Вони дали приплоду 25 особин. Враховуючи те, що велика територія вольєру, вони там себе нормально почувають, є достатня кормова база. У сусідньому вольєрі лані та олені плямисті живуть дружно. Їдять з однієї годівнички. В нашому районі і так на найближчих районах плямистого оленя не було. Це у нас от перші, вже у нас є потомство двоє. У нас навіть, я не знаю, чи в області, де є лань в дикій природі. Це теж завезли її до нас недавно, практично другий рік, вже теж є потомство. Куди б його не відправляв, сам знає куди. До старт. А це лісівники у дику природу випускають зайців, русаків. І звірята не дуже хочуть бігти на волю. Виростили їх у Новозборишівському лісництві. Розведення цих тварин – новий досвід для лісівників. Зайців тут поселили вперше торік. Почали експеримент з зайцями для цього, щоб збільшити потомство лісового галузі. До 50 штук можна пережити фазана, кабана, заєць. Не приручається. Поруч вольєр з дикими кабанами. Цих тварин лісівники вирощують уже не один рік. Для свиней збудували великі загородження. Коли з'явиться вдосталь трави, а відтак і корму свиням, їх випустять у ліс. Свого часу покинути вольєр і поселитись у мисливських угіддях чекають і фазани. Ці птахи вже народилися на Волині. Днями лісівники у вільний політ відпустили ще майже 200 фазанів. Фазанами ми почали вже займатися, вже займаємося 5 років, і вже 4 роки ми випускаємо вугіддя свого фазана. Вже випускаємо дорослих, які от зараз буде починатися у них сезон розмноження, вони собі зроблять гнізда, я думаю, і проведуть потомство, яке вже буде жити здатним, вирощеним в дикій природі. Волинські лісівники попри війну розвивають мисливське господарство. Хоча вже 2 роки, як полювання заборонено. Відтак кількість тварин у тутешніх лісах значно зросла. У соцмережах часто з'являються фото та відео диких звірів. На те, що їх розвелося так багато, кажуть лісівники, є кілька причин. На це однозначно вплинула відсутність полювання, і великий фактор зіграло в тому числі багаторічний напрямок роботи лісівників у Волині по вольєрному розведенню мисливських тварин і випуску їх в природні угіддя. Минулий рік було випущено в природні угіддя 222 кабана і понад 2000 фазана. Збільшилася і кількість хижих звірів. Поки суттєвої шкоди вони не завдають, запевняють лісівники. Чого не скажеш про людей. Якщо у перший рік повномасштабного вторгнення браконьєрів у тутешніх лісах не бачили, то нині такі дикі вилазки реєструють. Тож з початком весни, коли в лісах народжуватиметься нове життя, єгерські служби посилюють охорону. З Волині Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», «Марафон», «Єдині новини».